Слава Україні! Дякую, що переглядаєте канал «Твій момент». Дякую за підписку, за лайк та за те, що ділитеся своїми думками про мої рецепти у коментарях. Сьогодні готуємо гомбовці. Це український десерт, поширений у Карпатському регіоні України. Саме цей рецепт я привезла із міста Берегове, де ним зі мною поділилися у ресторані «Паприка». Гомбовці за цим рецептом виходять ніжні, ароматні та дуже смачні. Починаємо готувати. Для приготування нам знадобиться сир кисломолочний. У мене домашній, жирний. Ви можете взяти 9% жирність, якщо купуєте в магазині. 500 грамів сиру. Сюди розбили одне яйце. 1/4 чайної ложечки солі додаю, цукру потрібно 50 грамів додати. Усе це разом перебиваю погружним блендером. Це не обов'язково, можна просто перемішати руками. Ось у мене вийшла така кремова маса, ніжна текстура. Додамо сюди манку 100 грамів. Перемішаємо і залишимо на 10 хвилин, щоб манка набухла. Тепер просіємо сюди борошно 100 грамів і вимішуємо тісто. Тісто вже готове. Ставимо воду на плиту, солимо і чекаємо, поки закипить. У мисочку налили воду холодну і починаємо ліпити гомбовці. Змочуємо у воді ручки, це для того, щоб тісто не приставало до рук. Відщіпуємо шматочок тіста. І ось таким чином у нас виходить колобок. Зразу ж відправляємо його у воду, у киплячу воду. Таку ж процедуру повторюємо з усіма гомбовцями. Якщо бажаєте, можна зробити гомбовці із начинкою. Просто ось так зробили колобок, потім його розчавили, всередині поклали в начинку будь-яку. Це може бути варення, джем, вишня, слива, що завгодно, полуничка. І ось так завернули, воно гарно защіпується. Знову таким чином зробили колобок і відправили варитися. Звичайно, ви скажете, можна, щоб не липло до рук, додати ще борошна або ж манки. Але я так не бажаю, тому що тоді гомбовці будуть більш такі щільні і не такі смачні. А коли ось таким методом готуєте, то гомбовці виходять ніжні, консистенція у них така дуже приємна. Тому я вам рекомендую спробувати приготувати так, як я. За кожним разом змочувати руки у воді не потрібно, десь через 1-2 рази, щоб тісто не стало рідким. Готовність гомбовців дуже легко визначити. Коли вони вспливають, значить вони готові. Бачите, ось один вже піднявся на поверхню води, значить він готовий, його можна вже виловити. Дуже смакують гомбовці із панірувальними сухарями. На сковорідку висипаєте сухарі і потрібно їх підсмажити трошки. Пройшло десь 2 хвилинки і сухарі вже підсмажилися, вони готові. Тим часом гомбовці вже готові, перекладаємо їх у мисочку. Готові гомбовці перекладаємо у сухарі і обвалюємо їх. Рецепт, який я вам показала, він найлегший. Гомбовці без начинки. А є ще варіанти, де присутня начинка. Найчастіше готують гомбовці із сливами. Подають їх із джемом, з горіхами, зі сметанкою. Нам найбільше смакують гомбовці зі сметанкою та із смородиновим джемом.
Дуже-дуже смачно. Я вам рекомендую приготувати і скуштувати. Це дуже смачний рецептик. Готуйте на здоров'я!